Ви сюди йдете? А через мінне поле не будемо йти? Ні, ми не будемо. Не будемо? Так а що ми пішли, нас не одноградки не було. Яха, муха, там же зараз окунь на пулеметі, щоб він не шмальнув і раз ніхто не брав. Як ніхто не брав? А що ж він брався? Йди до п'яного мене, нехай не краще. А я візьму мене. Бо то як жоне по нам, то я не буду гратися. Ну буде фильм тоді інтересно. Ух ти! Красавчик! Я переживав, як я? Сірий. Не, по высоте хорошо. Все, ну, А ну, зажимайте. О. Перший український робот. Бойові дрони. От так. Це такий подарок від государства стоїмостю 230 тисяч гривень. В Австрії хорошо навчили ходити. А от в основному вже навчився тут, в батальйоні. Це лише сідати тако. Бачите, а раніше як сідав, я сюди половився стінки і сідав. А зараз, бачите, як нормальний мужик. На коліно, встав. Можу собі. Ну, не так і я модний вже, як мені хотілося, ну тако. Можу навіть як щось достати мені, спокійно собі. Став на коліно, що мені треба, достав і піднявся. От і все. У мене був перший, в Вінницькому заводі робили його. Дуже хороший протез був, ну там коліно сложніше була, отобокс фірма. І от по камнях, по таких як тут, по цих ухабах, розривах після снарядів, і далі чуть-чуть, і коліно хлоп, і тут бачите собі, ви можете стати і ловити коліно. От. Присісти чи як. Навіть коли вести стрільбу, ти ведеш, от я собі, бачите, можу контролювати, викинути ногу, стати. Там я не міг, там чуть-чуть воно різко сідало, я вже падав на задницю. А тут собі от, навіть де стрільба, став і ходю. От спокійно ходю собі на ньому. І викидаю вперед ногу. От, навіть з пулемета, от в мене хороший цей. Тож класно мені на ньому. Оце таке. А з РПГ безподобно стріляти. Бух! Кинув трубу в бік і пішов собі. Ну, що мені понравилось, коли вже були тут в батальйоні, як я приїхав, то що я застав, що ти прийшов сюди як солдат і ніякої жалості не буде. Упав, вставай. Оце мені що понравилось, іменно відношення як до бойця, а не до того, що ти людина з обмеженою можливістю, що давай тебе жаліти. Ну, навіть я в Київському останній раз був в госпіталі, дядько був з-під Мар'їнки, 28 бригада, там де вони встановили наступлення. І цей. То дядько каже, от я підійшов, добрий день. І він каже, я кажу, що там у вас? У нього ступні відірвало одну чуть-чуть вище, мирно наступив на ліпісток, чуть-чуть вище ботинка. Дві ноги і руку сильно побив, там пальці врятував. Ну, коротше, з руки клішня получилася в мужика. Я не пам'ятаю, чи то Валера звати, чи Вася, я не пам'ятаю, то дядька звати. Я кажу, ви не переживайте, типу, все буде нормально у вас, все там чітко. Головне, щоб ви не бухали і не казати, що я інвалід, і що мені треба жаліти. А він, та я от учу, каже, є такий, що воює в батальйоні Донбас. Я кажу, то це я. Він так подивився на мене і каже, ну, в смислі, що пиздиш. Я кажу, ні, серйозно, він позвонив, Вінниця, то все, він там, ну, вважай. В Фонтоні були такі, що це просто було капець, не знаю це передати. Перші 2 неділі я верещав криком. Мені кажеться, що в 6-й больниці, там врачі професійні були, але вони вкололи нас все, що тільки можна було колоти, щоб тільки ми не верещали. Це просто, ну, штати, як 35 років прожити з ногою, то тобі її відрізали. Мозк живе, що нога є, пальці функціонують, вона чухається, я не знаю, що робити. Ну, чухаєш тут, розриваєш рану.
В тому же приходили спеціалісти, які розказують, що як робити, звісно, матюкаєшся, посилаєш і чухаєш цю ногу, вже називається обманути мозги, ставиш зеркало, болить нога, махаєш цею, там, це страшно, це муки ужасні передати. Ну, через це якось стараюся, я що пам'ятаю, теж розкисав, от що, я сказати, розкисав, що я інвалід, там нафіг нікому не нужен, то все, а то ще плюс до того зараз ще присадили, не присадили, врачі таки боролися з нами, ми ж самі втіхаря. Воно боліло терпіти, на нашу боль терпіти таке, чим колоти собі там в руку, чим ногу. І цей, то Сеня такий в мене є друг, він каже, брат, ну чого ти, каже, ноги? Ти ж добровольно йшов. Треба було ще на те, що ти навіть не вернешся. От якось це так мене заставило задуматися, а чого ж ноїти тоді, якщо дійсно так, що йшов добровольно, ніхто мене туди не гнав. Ну і далі я собі потихеньку, Шурин мені поміг, я вже був вдома. Шурин приїхав, каже, Саня, давай щось рішати, бо це в день уходить 3 куба на Луфіно. 3 куба по 31 гривень. 100 гривень в день просто улітає. І каже, що люди дали гроші на лічення, це одно. Гроші колись мають просто кончатися. Ну і так ми Шурином 2 медика без медичного образування. Сіли, подумали. Ну там він позвонив до того врача, я до цих, що налічили в госпіталі і в цьому в 6-й больниці Дніпропетровській. Созвонилися, я кажу, доктор, що робити? Він каже, ти підміняй. Слазь на Луфіно і цепляй там понемногу, каже, аналгін. Він каже, так собі міняй. Зійшлося до того, що я з 3 разів зійшов на 2 рази, 1 куб я ділю 2 рази в день. Рано і коли лягав спати, бо нам боль, як обично, як зубна боль, так і, мабуть, ця приходить ночі. Утром ти коли просипаєшся, ти всю ніч спиш, ворочаєшся, ногу надавиш. І так ми зійшли на 2 рази в день. Потім я вже пробував на 1 раз в день, це з утра я дотягував до обіду і на ніч, коли все одно виходить 2 рази. Як не верти. То старалися ми Шурином, їздили цілими днями, десь ходили, блудили, на костелях зимою сильно ти не побігаєш, щоб вийти на раз в день. Потім ми поїхали у Вінницьку больницю наркологію, де пішов до врача, там знайома з мого городу Альона, така робить дівчина. Я з нею поговорив, вона каже, приїжджай, я тобі зроблю, проведу консультацію до врача, поговориш з ним. Ми прийшли до врача, йому розказав це все, він так дивиться, каже, та тебе треба примір другим ставити. Каже, це чудо, що ти сам так дійшов, що до 2 рази в день і в таких малих дозах. А в нас тут лежать пацани, які вже по 3 куба шмаля в себе, їх не бере, іменно атошники. Ну, я розказав врачу, що до чого, як сказав, поділився опитом. Він мені дав таблетки по рецепту, пішли ми в аптеку, щось 282 гривні. І він мені каже, виїдеш з Вінниці, вип'єш цю таблетку. А вдома, кажу, колиш куб на Луфіно. Я кажу, доктор, який куб? Я ж кажу, 0,5 колю того і того, який куб, ви що, гоніте? Тако роби, як я тобі говорю. Виїхали ми тільки з Вінниці на Могильов, я випиваю цю таблетку. Чую на щось дорогою, воно гребе, не по-дєцьки. Серце вискакує, воно сінательське вчення зараз почне вогоніти. Прям горить, що й дихати, не п'єш воду, воно прям як жаром держить в горлі. Приїжджаю додому, воно зараз влуплю на Луфіно, попустить, якраз святвечір, у 7 число. Це 6 береш. Колю це на Луфін, лягаю, вроді не прикумарило. Півчаса, я весь мокрий, в мене починається такий очі хмарі. Починаємо телепати, серце вискакує, очі вилазять. Я кричу до Шурина, а гості прийшли сусіди, Шурин був, сестра. Кричу до Шурина, давай визивай скору, мені хреново, мене ковбаси так, що не по-дєцьки. А він, що таке? Що таке? Я кажу, випив то колесо, кололося на буфішу, він сказав, мене вали так, що ужас. У мене такий був страх, що я на другий день, я аж на вечір колов на Луфіно. Такий страх піднявся. Я позвонив до врача, кажу, доктор, я зараз розмішаю цю вакцину, я тебе сам шпігав тим таблетками і тим усім. Що ти мені зробив? А він мені каже, що це спеціальна та таблетка і після Луфіна робиться зворотній ефект. Типу як отвращення організму йде. Він каже, в нас наркомані вводять состояння сна на 3-4 дні. Ну, перше, саме тяжеле в 3-4 дні це витерпіти. А тобі каже, ти вже каже, сам це переборов, то тобі я зробив обратний ефект, типу отвращення до організму. І це так, з допомогою цього врача, я перейшов на раз в день з Луфіна з лісу. Серйозно. Може, те, що ще зіграли, би сказати, що
після того, як заглянеш смерті в очі, трохи взгляди на життя міняються. То, що раніше казалося, от простим таким, ну там сім'я, діти, да. Ні. Там, от коли я лежав, ця нога розірвана була, і ті казали, що ми вас тут в посадках і розстріляємо. І вже коли він поставив пістолет, я думав, що зараз в башку стрільне, мені капець. І так закриваєш очі, бо тільки поранення отримав, коли під дерево заліз, вже ще йшов бій, вже все, нога розірвана, кульки з мене боїть. І сидиш такою під деревом, і сльози просто течуть, і кажеш, пробач дитину, тато до тебе більше не прийде. І потім якось воно заставляєшся трохи подивитися на життя зовсім другими глазами. Це, ну я не знаю, як це передати, це дуже страшно. Самий, не так, знаєте, страшно вмирати. Одне таке вже було чувство, що все, мені капець, навіть нас хотіли на Ростов вивезти росіяни, і потім ну, щось не вийшло, там наші гради дорогу пристріляли. І вже коли сказали, що лишимо їх під посадками, не страшно закрити очі, просто умерти. Страшно це ожидання смерті. Тебе возять, непонятно куди, непонятно що, і ти бачиш, там ти вмер, два хлопця в машині вмерли, що їздили. І ти вже думаєш, ну я не знаю як, думаєш, якщо вже виживу тут, то на життя подивись зовсім другими глазами. Що будуть цінити життя таким, як воно є. Не то, що там казалось, а жінка, діти, це таке. А от починаєш просто, навіть простих, ну, на простих людей, навіть чужих тобі просто дивишся і радуйся за них, що от спасибо Богу, то, що я живий. Для мене саме було велике потрясіння і щастя. Це як в Вінницькому госпіталі лежав, це вже після Дніпропетровська, це перед Новим роком. Коли сестра подзвонила і сказала, що ми приїдемо тебе навідати. І я тако вийшов з корпусу і сів далеко на лавку, і людей ніхто не бачив. Коли побачив, що вже йде сестра, Шурін, і мала йшла. Якось я не знаю, чого я щось спомнив цих, кого зі мною в машині вбило, хлопців цих. Там був Льоня і Андрій. Я вже так подумав, думаю, ну, я інвалід, мені ще повезло, а от як? Тим, що вже ніхто більше ніколи не побачив своїх. І якось так воно зіграло на цей такий епізод, чи як назвати його можна в моєму житті, що таке все-таки щастя бачити рідних. Це я не знаю, як воно можна передатися. Ну, от коли сестра йшла, ой, блядь. Я завжди це розказую, постійно цю історію, постійно плачу. Мені щось якось так воно в душі засіло, і воно це, як вони йшли, і Шурін каже, ну, до сестри каже, ти не плач, бо зараз там Сергій теж плаче. Це я не знаю, як сказати. Ой, все таке воно. Тут ти не літав. Все, видите, пока. Давай. Давай, удачи.